незважаючи ні на що, вдалося втримати бізнес на плаву. Тому що, знаєте, я займаюся бізнесом з 1992 року, це вже п'ята криза на моїй пам'яті. І попередній досвід криз, він не дуже є корисним з точки зору, що якісь практичні механізми, що ти робиш, тому що кризи різні. Єдине, що може дають попередні кризи, що якщо ти вижив в тих кризах, то ти переживеш і цю, але це не гарантовано. І те, що незважаючи на те, що бізнес потрапив в достатньо уражені галузі, є багато галузей, які сильно вдарили карантин, локдаун і загалом оці всі обмеження, ми вижили, ми готові до нових ідей, до нових трендів. І це дуже важливо, тому що насправді важливий є один біт інформації. Ти вижив чи не вижив? От коли шторм закінчується, дуже важливо, чи ти плаваєш, чи ти потонув. Якщо ти плаваєш, то ти плаваєш там у черевиках, чи черевики вже загубив, чи там в тебе в кишенях щось є, чи нема, то вже неважливо. Головне, ти плаваєш, ти вижив. Коли ти потонув, так само неважливо, як ти потонув, можливо, при повній формі. Тому ті, хто вижив, це молодці, і будуть ділити спадщину тих, хто потонув.